Затока та річки, які в неї впадають, годували місто Норфолк. Рибні ресурси, комерційне пароплавство, військово-морська база – запорука економічного успіху міста. Однак останніми роками мешканці узбережної смуги почали відчувати на собі вплив глобального потепління, на яке покладають вину за підвищення рівня води в океані. Коли вода піднімається, вона доходить до цієї позначки 710. Будинок Керен Спейтс затоплювало тричі. Коли затопило вперше, це стало несподіванкою для жінки, адже десятиліттями будинок залишався сухим під час повеней. Ми не могли повірити, речі плавали. Вода нахлинула, як на пляжі, коли надходить хвиля. Але у нас вона не відходила разом з хвилею. Ми кинулися підбирати речі. Науковець, викладач місцевого університету Рей Толл, каже, рівень води стабільно піднімається і вже давно. Його непокоїть, що цей процес може навіть пришвидшитися. Кожні 20 років рівень зростає ось приблизно настільки. Це підрахунок на основі даних за останні 100 років. Але зараз ми занепокоєні, що відбуваються стрибки і підняття рівня океану може відбутися швидше. Як каже експерт ринку нерухомості Дерен Бломквіст, традиційно дороге житло на узбережжі через проблему підйому води втрачає популярність. Це вже відбувається. Житло повністю руйнується під час природних катаклізмів. І тому ми спостерігаємо зміни на ринку нерухомості. Чимало власників такого житла інвестують у підняття будинків над землею. Під час повені дренажна система спрямовує воду так, аби не пошкодити будинок. Однак це складний і дорогий процес, та й не завжди можливо підняти та зафіксувати будинок. Для такої нерухомості експерти пропонують підняти усі чутливі до води апарати та устаткування над прогнозованим рівнем повені. Тут потрібно перенести електролічильники, нагрівачі води, встановити дренажну систему, звільнити цю площу. Власники, які вдаються до таких заходів, значно економлять на страхуванні від повені, найдорожчому серед усіх видів страхування нерухомості. Проблеми, з якими вже зіткнулися мешканці Норфолка, з роками торкатимуться усе більшої кількості американців. Понад 100 мільйонів мешканців США живуть у районах вздовж узбережжя і одного дня потенційно опиняться перед вибором – пристосовуватися до нової реальності чи переїжджати подалі від берегової лінії. Свого часу